если подаришь мне червоные черевички. Такие, каких сама царица ходит. Да где же мне такие взять, как у самой царицы? А не знаешь, где их взять, так и не рядись в женихи. Мати модні черевички, як у самої цариці, мало. Для того, щоб вони завжди залишалися такі ж гарненькі, варто за ними правильно доглядати. Особливо це стосується взуття лакшері сегменту. Спеціалісти нагадують, черевики треба чистити хоча б двічі на день. Догляд за ними включає звільнення від бруду, сушку, чищення, полірування, просочення. Кожна обувь все одно не терпить влагу. Тобто, треба об этом завжди пам'ятати, навіть якщо там, опять же, там, не повторюсь, написали там, она пропитана всеми водоотталкивающими пропитками. Если ты в ней будешь ходить, как в резинових сапогах, она потеряет форму. Сушити взуття треба при кімнатній температурі. У жодному разі не сушити на батареї і не користуватися іншими нагрівальними приладами. Експерти радять не забувати про старі добрі методи. Желательно помочь їй висохнути изнутри, это что-то такое впитывающее туда. Ну, когда-то у нас это там газеты, да, там были. Это могут быть сейчас салфетки, там любые, ну, как бы такое впитывающее хорошее такое бумагу какую-то засунуть. Тогда ещё более-менее можно что-то сохранить, но в любом случае у неё же не будет прежняя такая форма там идеально. Пам'ятайте і про спрей водовідштовхувач. Вибирайте такі засоби ретельно і використовуйте за призначенням. Особливо це стосується взуття зі шкіряною підошвою. Дотримання правил догляду за взуттям допоможе вам захистити його від несприятливого впливу навколишнього середовища, продовжити термін експлуатації, завжди носити доглянуті привабливі черевики. Спеціалісти наголошують, у негоду шкіряного взуття краще не взувати. Для бездоганного вигляду в офісі можете взяти із собою змінну пару.